Найбільший біль Путіна без намоленого дива товариш Сі рятівних рецептів не привіз, а спроба вивести фашистську печеру з під удару заходу під легендою миротворця успіху не отримала. Кожний раз запад відталкивається від от якоїсь провокації, щоб сформувати якусь фальшиву реальність. І вже в цій фальшивій реальності оправдати свої дійства у відповідь на цей геополітичний фін хитромудрого сі Байден підписав закон, який вимагає від розвідки розсекретити частину інформації про походження ковіду. 19 Вашингтон відкрито дає зрозуміти, що спроби Пекіна активуватись на російському та іранському напрямках матимуть далекосяжні негативні наслідки. Мало того, що акції китайських компаній пали після того, як голова Сі лише приземлився в Москві, Скві вони продовжують дешевшати на тлі розсекречених даних про походження ковіда. Китай може скільки завгодно відмахуватись від звинувачень, але ринок не обдуриш. Його реакція формує щоденну реальність і з цим нічого не вдієш. Схоже, ще один з підйомник дуже скоро буде пояснювати своїм підданим, а їх на хвилиночку півтора мільярда. Чому їм стане краще післязавтра, але не зараз. Чим ближче гурхіт мідного тазу на українських фронтах, тим дзвінкіші. Передвиборчі фанфари в самій Ерефії, але їм не заглушити звуки похоронних оркестрів, під які будуть виносити труп імперії. І останнє, що прочитають перед її похованням, буде не молитва, а буде газкий вирок. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.